Пандемія не вщухає. За добу в Україні захворіло на коронавірус ще 270 людей. Найбільше інфікованих у Києві, у Чернівецькій, Івано-Франківській і Тернопільській областях. При цьому піку захворюваності у Міністерстві охорони здоров'я очікують вже наприкінці тижня, орієнтовно 17 квітня. Тож в деяких областях готуються до посилення обмежувальних заходів під час великодніх свят. Зокрема, про введення особливого режиму у вихідні повідомив голова Полтавської облдержадміністрації Олег Синьогубов. Цього тижня буде 3 вихідні дні. Існує високий ризик поширення коронавірусної інфекції. Обмежувальні заходи стосуються пересування громадян і діятимуть з 13-ї години 18 квітня до 6-ї ранку вівторка 21 квітня. Посилити карантин планують і у Києві, де за добу коронавірус підтвердили у 56 людей. З четверга 16 квітня до наступного понеділка ми посилюємо контроль на постах, виставлених на всіх в'їздах до Києва. Зокрема, вводиться обов'язкова термометрія для пасажирів транспорту, що прямує в столицю. Це стосується автобусів, грузопасажирського, легкого транспорту, що перевозить більше 3 людей, включно з водієм. Також, за словами мера, у Києві перенесли поминальні дні на 6 червня, тож усі кладовища будуть закриті. Потрапити до Києво-Печерської лаври, де кількість хворих вже наближається до сотні, також не вдасться. Загалом, за даними МОЗу, на ранок 14 квітня в Україні вже 3372 хворих на COVID-19.